Вітаю в ефірі на каналі ТВ5 програма «День тема». Сьогодні у нас у гостях Олександр Кахай, організатор шоу-концерту талантів «Казкові передзвони». Вітаю. Доброго дня. Пане Олександр, незабаром відбудеться вже 8-й концерт талантів «Казкові передзвони». І розкажіть саме про цьогорічний захід. Цьогорічний захід, він буде світочем великого щорічного фестивалю талантів «Казкові передзвони». І, відповідно, ми запоріжцям подаруємо таку велику, неймовірну зимово-казкову шоу-програму з різноманітними сюрпризами, з різноманітними конкурсами і призами. Ну і, безумовно, це великий такий концерт, конкурсний концерт талантів від хлопців і дівчат з різних куточків України і світу. А ось як змінився цей захід у порівнянні з минулими, можливо, роками? З попередніми роками ми змінили формат шоу, так як просто дивитися на виступи глядачам, наприклад, не дуже цікаво. А цьогоріч ми вирішили вперше і для Запоріжжя, і, мабуть, для всієї України зробити такий формат, як шоу-мюзикл талантів. Це коли номери конкурсні йдуть нон-стоп, вони зв'язані поміж собою однією сюжетною лінією, і плюс в цей час так само затягуються глядачі, наприклад, витягуються, ну, скажімо так, формально витягуються, але залучаються глядачі з зали глядацької на сцену, і таким чином виходить одночасно йде таких два паралельних світи на сцені і в глядацькій залі, і це, скажімо так, казка оживає, плюс, відповідно, це додатковий такий приємний сюрприз і бонус для школярів, тим паче, що в них зовсім скоро починаються канікули, ну а для дорослих і молоді це новий молодіжний такий драйвовий варіант відпочити разом з сім'єю або друзями. Ось це і є родзинками заходу, чи є ще якісь? Родзинками заходу будуть це фотозони, це буде безкоштовні майстер-класи ігри з аніматором. Ну і безумовно, родзинками цьогорічного фестивалю це є призи на найвищі рівні для лауреатів. Це і електронні піаніно, тобто синтезатори, це і музичні системи, це і путівки, і багато чого приємного, що, ну, із цього переліку так само і глядачі можуть отримати теж призи, беручи участь у глядацьких конкурсах. А мета заходу незмінна ось за 8 років? Чи цьогоріч змінилася? Мета одна і та сама – це допомогти юним талантам, не дивлячись на те, є фізичні вади або соціальні, або їх немає. І, безумовно, це розкритися наповну через таланти, відпочити в колі друзів, налагодити стосунки в сім'ї і, безумовно, це подарувати запоріжцям і гостям нашого міста такий позитив перед святами, перед новорічними, різдвяними і іншими так само. Ось ви сказали, що це буде казка. Якою вона буде? Це буде зимова казка про добро, позитив, про дружню любов і, безумовно, про те, якби так сказати швиденько, про те, чому варто допомагати іншим і що буває, якщо, наприклад, ти щось зробиш не так. Ну, тобто, це, скажімо так, трохи завуальована історія про помах метелика. Є такий фільм, коли, наприклад, метелик на одному кінці світу зробив змах своїми крильцями, а на іншому кінці це буде цунамі. Але тут все в позитивному плані, але теж все взаємопов'язано. І знов-таки в нас глядацька зала, як я трохи раніше казав, буде залучена до самої програми. Відповідно, передати словами це неможливо, це треба прийти, відчути і побачити. А ось детальніше, яка саме програма буде цього заходу? Якщо ми говоримо про 14 число, то з 13.00 в Палаці культури «Орбіта», це центр Запоріжжя, район зупинки «Універмаг Україна». В Палаці культури «Орбіта» там о 13-й починається сама конкурсно-концертна програма. В фойє для дорослих якраз будуть різноманітні безкоштовні лотереї, це будуть фотозони, це будуть ярмарок крафтового шоколаду, тобто рукотворного. Ну, а для малечі це ігри з аніматорами, боді-арт і невеличкий інтерактив. Ну, а вже з 13-ї якраз у концертній залі відбуватиметься ця шоу-програма, і, відповідно, це будуть номери вокальні, танцювальні, хореографічні, музичні, акробатичні, після яких в конкурсному антракті якраз відбуватиметься інтерактив з глядачами, після якого відбудеться нагородження переможців фестивалю. Тому будете обирати кращих, так? Обиратимуть переможців і найяскравіших учасників в суді. А ми, як організатори, за підтримки партнерів, цьому сприятимемо і сприятимемо подальшому їхньому, як би так сказати, винагородженню.
і цінними, і пам'ятними подарунками. І, безумовно, це так само будуть сюрпризи і сувеніри для найактивніших глядачів. А хто саме буде обирати найкращих? Найкращих з кращих обирають в нас судді місцевого рівня, національного і міжнародного рівня. Це чемпіони України і світу з профільних напрямків. Це так само заслужені діячі мистецтва або заслужені актори України. Це так само представники інших країн, які в цій царині є спеціалістами. Ну і безумовно, само собою, головним, мабуть, суддею буде глядач, який скаже потім своє слово, і ми це побачимо і через соцмережі, і через телеканали, через дописи, коли люди з захопленням казатимуть «давайте ще». А скільки вже буде учасників та з яких країн? Цьогоріч у нас надійшло 998 заявок з різних країн. Це виходить Україна, Польща, Білорусь, Болгарія, Марокко. І так само виходить щодо кількості виступів, я скажу трохи інакше. Сама програма в нас розрахована, гала-концерт конкурсний, на 2,5 години. А якраз ці 998 заявок, вони переглядаються протягом тижня до фестивалю, до гала-концерту конкурсного. І відповідно, якраз 14-го в суботу глядачі побачать номерів 25-30, отак от. Тобто кращих серед всіх? Кращих серед майже тисячі заявок, так. А на вашу думку, навіщо потрібні такі заходи? Я думаю, що, по-перше, такі заходи необхідні самим дітям. Це можливість відчути на повну сцену, це розкритися, це можливість перебороти якісь внутрішні страхи, це можливість професійного і особистісного розвитку для керівників їхніх і для батьків. Це можливість подивитися, що не так, наприклад, вони роблять, куди, наприклад, варто спрямуватися в професійному плані. А для запоріжців це ще одна крута можливість відпочити всією родиною, надихнутися, дізнатися чогось нового. Плюс, подивившись той чи інший номер, і коли особливо ці виконавці або учасники з нашого рідного міста, то можна, наприклад, потім підійти до керівників цих колективів або загуглити і, відповідно, відправити дитину на ці гуртки. І нехай дитина, якщо їй це подобається, займається співом, хореографією або інструментальним мистецтвом. А хто може долучитись до заходу? Якщо ми говоримо про глядачів, то вхід для глядачів абсолютно безкоштовний, так само, як і участь конкурсантів у фестивалі. І, відповідно, всі охочі віком від 6 років можуть приходити суботу 14 числа на 13:00 до Палацу культури «Орбіта» і в порядку живої черги займати вільні місця і насолоджуватись програмою. Якщо ми говоримо безпосередньо про конкурсантів, то заявки приймалися по 5 число і, відповідно, так само, як участь безкоштовна, всі охочі могли подати заявку і потім пізніше, хоч протягом цього тижня, показати на відбіркових етапах своє мистецтво, майстерність і професіоналізм, або навіть аматорський професіоналізм, і таким чином вже пройти у фінал. Нагадайте ще раз, де та коли і у котрі буде відбуватись захід? Захід відбуватиметься 14 грудня в суботу в Палаці культури «Орбіта» о 13:00 початок. Вхід безкоштовний. У вас є можливість запросити запоріжців на захід? Само собою, ми знову запрошуємо абсолютно всіх, і дорослих, і малечу, і молодь на захід. І приходьте самі, приходьте з родиною, з друзями, близькими, і це буде круто і цікаво. Що ж, дякую вам за відповіді. А я нагадаю, сьогодні у нас у гостях був Олександр Кахай, організатор шоу-концерту талантів «Казкові передзвони».